Радіо НВ. Новий ранок на Радіо НВ. Про стрілянину у Броварах і деталі справи на Київщині поговоримо у гостьовій студії. Сьогодні представимо гостя за мить. Ну і, власне, легко представити гостя, який розбирається в ситуації. Ігор Бурдига в нашій студії, видання «Грати». Це видання дуже спеціалізоване, бо воно якраз і стежить за, в тому числі, судовими процесами, за різними правовими процесами. Доброго ранку. Привіт. Отож, «Бровари» – це що таке? Це такий казус беллі, просто так сталося в цьому конкретному містечку під Києвом, і там така жирна траса була, що аж треба було десятки людей, щоб зі зброєю виходили для себе її захищати. Ну, чесно, я не зрозумів для себе навіть, навіщо було виходити зі зброї, але, ну, мислячи логічно, спираючись на економічний базис, можна, ну, дуже таки, от я вчора легко підрахувати, за найменшими оцінками, кажуть, 20 тисяч мешканців Броварів щодня їздить на роботу в Київ. Мені здається, більше навіть, ну. Це 40 тисяч поїздок на день. 40 тисяч поїздок на день, 14 гривень – це півмільйона неврахованого кешу гривень на день, просто, які от туди-сюди ходять. Тобто, ну, ті, хто їздить в цих маршрутках, мабуть, краще за мене, бо я тільки два дні поїздив, знають, що ані квитка там отримати так собі не вдасться, по крайній мірі, з першого разу. Там, але там з другого, можливо, так. Але так, ну... Коли натякнеш не один і раз. І два місяці ці люди не працювали. Врешті, давайте все, ну, згадаємо. Два місяці вони не працювали, не заробляли ніяк. І мені здається, я не, ну, не буду там. Ми так одразу почали з причин, так, що це розборки якісь між маршрутниками. Я ще не можу на 100% впевнено це стверджувати. Але з того, що видно, з того, з тої ситуації, яка в місті, яку мені розповідали, то так, ну це, ну. Не дивно. Не дивно? Чекайте. Дивно, так, дивно. Це бізнес-конфлікт. Стріляли, там брали участь понад майже 100 осіб. 67, здається, так? Ну... Як? Чому? Не зовсім зрозуміло, хто всі ці люди до кінця. Насправді, я от був позавчора в Борисполі. От станом на нині, кажуть, о 10-й має розпочатися судове засідання щодо останнього з 21-го. Офіційно затримано, але ж це ж фінальна цифра щодо кількості учасників стрілянини, ці розбори, які потрапили до зали суду. Насправді, на відео ми бачимо близько сотні людей, про затримання казали там 67-х спочатку, потім, ну, потім була цифра 26-28, і насправді, ну, наскільки я зараз розумію, затримали значно більше людей, ніж зараз вони є в судах. До того ж, затримали дійсно учасників цієї сутички лише з одного боку, тих, що понаїхали до славного міста Бровари, бо, власне, з затриманих місцевих майже нікого не було. Але інша сторона конфлікту, наскільки мені відомо, це були місцеві. Якісь чуваки, які так само щось там ділили, там не поділили, але кажуть, в них не було зброї, тому за збройне хуліганство їх не затримували. Будемо з'ясовувати, маємо те, що я маємо. Не знаю. Але принципове питання, випадковість чи організована провокація, от особисто для мене? Чому? Тому що зараз такі коментарі з'являються, що і під Авакова копають там, і так далі, і так далі. Ну, я не знаю, це пошук якихось глибинних смислів, як на мене це була, ну, типу, якась... З того, що я зрозумів, ну, ділова зустріч, яка переросла. Ого, ділова зустріч, непоганенька така. Ну, тобто, тоді з іншого боку, я чув закиди на адресу Міністерства внутрішніх справ, начебто, ну, не могли конкретні міліціянти, очільники чи там цілі системи поліції та в тих областях, звідки понаїхали, ну, не могли не знати, що така масова виїздка готується. Ну, чи на це можна звертати увагу, чи це такий, скоріше, бічний закид, ну, і забудьте про перші, нього? Перші, кого, ну, мені здається, так, ну, це більш схоже на те, що в перші години після тої стрілянини МВС мало якось відреагувати, і всі, кого воно, ну, типу, кого воно знайшло в першу чергу крайніми, це Вінницька поліція, яка начебто допустила, що від них поїхало 100 людей зі зброєю. Ну, а що в нас? Типу, там всіх перевіряти потрібно, ну, там кілька легкових авто, кілька автобусів, десь люди приїхали собі. Один чувак взагалі в суді казав, я на футбол приїхав, ви чого, ну, типу. Зі зброєю на футбол? Ну, ні, в нього не було зброї. Він просто сидів в машині, потім підсів до знайомого в машину, в якому була зброя. Слухайте, а ще розцінювати, оце все трапилося просто у житловому кварталі. Угу. Теж не випадково?
Ну там як? Там це ж територія міста Бровари. Я сам до недавна не надто розумівся. Там неподалік є будівля заводу «Таргмаш», торгівельне обладнання колись був. На території цього заводу, як я зрозумів, так само там із судового засідання в суді кажуть, є велика стоянка автобусів. І ага, там вони і зібралися. Там, мабуть, вони і зібралися і на свою якусь ділову зустріч, яка от, ну, пішла не в той. Не в той бік. Не в той бік. Добре, чи можемо ми говорити, що це такий наша, це вже наш такий флешбек до 90-х, коли з'являлися на кладовищах окремі такі, знаєш, мармурові, такі монолітні, круті, значить, з мордою Мерседеса, що обов'язково було випито, і там Вася від братви. От ми зараз в такі 90-ті повертаємося, чи це скоріше, знову ж таки, такий казус? Ну, я не знаю, просто воно всіх так здивувало, що воно ближче до Києва підбирається. Ну, я не знаю, мені здається, все-таки це більш такий, ну, кричущий випадок, який вибивається з традиції останніх років вирішення бізнесових конфліктів в місті в Україні все-таки. Ну, так чи інакше, але тут слід, ну, знову ж таки, я ж кажу, давайте порахуємо, 500 000 гривень щодня, це непогані гроші. Ну, типу, за такі, особливо, якщо ти їх 2 місяці не заробляєш перед тим. А тут, типу, хочеш почати заробляти, а тут приходять люди, кажуть, ні, ну, типу, ми тут теж стояли. Ну, типу, 60 лямів гривень на місяць, це означає приблизно 2 мільйони євро на місяць тільки готівкових коштів. Добре, тоді для того, щоб такі штуки не ставалися, от що має статися в судовій системі, як має відпрацювати, ну, от ваше спеціалізоване видання про правове чи про правозахист в якомусь сенсі, так? От що що би мало статися, щоб такого не траплялося? Я не знаю, це все-таки, як на мене, історія не так до нас, до там кримінально-судової журналістики, скільки для в бік, не знаю, там урбаністичної міської журналістики. Чому ця проблема? Ну, я от почав буквально, я не цікавився цією темою донедавна, от тільки минулого тижня почав читати про історію міжміського сполучення між Києвом і Броварами, які кільканадцять років, яка ніяк не може бути облаштована, якому два багаті міста, що Київ, що Бровари, ну, кожне це місто, воно не бідне, не може запустити комунальний маршрут, щоб з'єднати ці два міста між собою, хоча робітники і мешканці одного міста і робітники іншого міста щодня їздять і, ну, в таких собі умовах. На ці маршрути влаштовуються якісь конкурси, обладміністрація проводить. Ну, приїздять якісь люди з Вінниці з бітами бейсбольними. Ну, а місто, ну, здавалося б, виборчі органи міськради, що Броварів, що Києва, могли б, мені здається, зробити це більш цивілізований спосіб, але чомусь не. Читала напередодні статтю юриста-кримінолога Анни Маляра, мабуть, ви знаєте, стаття називається «Перестрілка в Броварах, що розкрив цей злочин». До речі, її можна прочитати на нашому сайті MVUA. Так от, Анна Маляр стверджує, що злочин в Броварах симптоматичний, а далі цитата, яка мене просто вбила. От прокоментуйте, будь ласка. Цитата Анни Маляр. Така перестрілка може статись лише в тій державі, в якій корупція вщент роз'їла державні інституції, ситуація набула рівня загрози національній безпеці. Тобто, наступний крок – це руйнація державності. Ого, подумала я. Як ви вважаєте, ну, прокоментуйте це, цю тезу? Я не знаю, як для кримінолога, як на мене, трохи гучнувато. Але, ну, от всі ці, не знаю, розмови про failed state і про зруйновану державу, мені, ну, здається, це разюче перебільшення. Врешті-решт, насправді, це, ну, немає ніякої руйнації там суспільного життя в Броварах. Місто Бровари собі, ну, в суботу ми по ньому весь день шнялися, як живо, так і живе. Ходять маршрутки на Київ, різні ходять. Один маршрут, інший ходить, по місту ходять маршрутки. Містяни відпочивають, в парку дощ іде, все залило. Ну, чудове місто. Ходиш, питаєш, ну, навіть так здається, що всі намагаються так, вже пошвидше і забути про це. Ну, тобто, субота після обіду, а ти вже всі, та, це коли було, це ж було, це ж вчора зранку було вже. А, ну, тобто, доба минула, тому ця перестрілка на 100 людей, це нам якось так не дивно. Нам у Viber навіть написали, що цей район Торгмаш завжди був бандитським. От серйозно, ми правда хочемо згадувати, в якому місті, де саме часто в 90-ті відбувалися розборки. Ну, я би не хотів до таких спогадів повертатися. Але тут знову про гроші. Якщо ми говоримо про те, що
отут величезні об'єми кешу, і місцевій владі воно, напевно, якось було непомітно. Місто працює, працює, маршрутки їздять, їздять. То от, можливо, якраз ця фраза про роз'їденість корупцією і є отою загрозою. Чи навпаки, ми вже, на вашу думку, до такого настільки звикли, що корупція і корупція. Ну, хтось отримує 2 мільйони євро кешем за місяць, тільки на броварах і тільки на маршрутках. Ну і отримує. От як це? Це соціальне, це виборче, це питання до виборців, до соціумів, до громад, до кого? У мене завжди питання до виборців. Це ці ж люди обирають. І, насправді, от в п'ятницю я весь день не ногами збирав цю історію, а ще слухав радіо, дивився телевізійні ефіри. Було не просто показово, як політики та міськрада броварів, Київська обласна державна адміністрація, Міністерство внутрішніх справ. Вони так всі ці м'ячик такі. Це не наше, це ж міжміські перевезення, це обладміністрація. А ні, обладміністрація з усіма поговорила. Ні, це не ми роздавали нормальні ліцензії. Наші люди, там не стріляють з рушниць. Це поліція. Коротше, чому люди з рушницями? Поліція винувата. Поліція така, ви. До речі, а хто і як займається розподілом міжміських маршрутів? Давайте це з'ясуємо і пояснимо слухачам, і мені, наприклад. Якщо я вірно розумію те, як це влаштовано в Київській області, між міськими маршрутами в області ліцензії на ці пасажирські перевезення, як і в інших областях, видає Київська обласна державна адміністрація. Угу. Тобто це їхня компетенція, і в даному випадку вони також причетні до цієї історії. Ну, а вони кажуть, як, наскільки я зрозумів з тої позиції, яка ж в п'ятницю, як у нас є ліцензія. В нас є кілька ліцензійних перевізників. Вони працюють. Це там 700 якісь і 320 якісь маршрут руху. Каже, ці люди працюють, вони не їздять з рушницями на розборки, вони перевозять пасажирів. А хто, каже, їздить з рушницями? А хто ж його знає? Якісь нелегальні перевізники. Давайте запитаємо в Міністерство внутрішніх справ. А Міністерство внутрішніх справ тримає руку на пульсі, тому що Арсен Аваков весь час повідомляє. От найсвіжіше повідомлення, що вже 20 учасників стрілянини в броварах взяли під варту. Знову-таки, зробити піар на тому, що в броварах сталася стрілянина, 10 знаків запитання, це зараз про Авакова. Це я вас питаю, так. Я не думаю, вони справляються як можуть. Я от в суботу був там, поліцейські так само напружені, так само їм всі, це суботня взагалі була поїздка в Борови, так нікому їх не хочеться працювати. Судді не надто хочеться всіх арештовувати, судові охороні не надто хочеться всіх пропускати в суд, журналістам, які понаїхали, не надто хочеться працювати в суботній день. І поліцейським, які вже другий день ганяються за цими чуваками, тепер їх оформлюють, їм теж не надто все хочеться робити. Всі такі, какого чорта? Вони виводять одного з затриманих, якого ви це... цю стрілку не в середу забили, а в п'ятницю. Могли ж в середу. Або могли б одне одного повбивати і постріляти в робочий день, а не перед вихідними. Шикарне запитання від поліціянтів. А от сама система, от як вони пакують, можливо, є ширший досвід. Не лише в цій справі, не лише як вони там затримують зараз підозрюваних чи тих, на кого у них є орієнтування. Воно взагалі, з точки зору журналіста і видання, яке займається правозахисною, правосудовою... Я поправив і сказав, ми займаємося судово-кримінальною журналістикою. Судово-кримінальною журналістикою. От саме враження про поліцію як клас. Тому що ми багато чули закидів, що там, те, що стосується там бізнес покришувати, у них ще більш-менш виходить. А якщо стосується нормальної роботи, то як в тому анекдоті про пожежника, що все у нас прекрасно, і команда хороша, і пайок видають, але як пожежа, так хоч звільняйся. Не знаю, як там пожежа чи не пожежа, але ця перестрілка, вона нормально додала роботи і броварським поліцейським, і їм на підмогу приїхали київські поліцейські, і всі вони дуже скептично ставилися до перспектив вихідної праці в вихідний день, і нікому це надто не подобалося, а цих чуваків було багато, врешті, затриманих, їх... тусували з суду до відділку поліції, з відділку поліції, кудись їх всіх не могли посадити в одне місце. Врешті, як мені потім розповідали, вони сиділи в броварському відділенні поліції в актовій залі всі і чекали, поки їх будуть судити, бо камер стільки не було врешті. В актовій залі, мама моя.
Це наша держава, це Броварська поліція не будувалася з розрахунку на те, що кілька десятків людей треба буде одночасно запакувати. Зараз у нас коротенька пауза і підемо на випуск новин. Ігор Бурдига з видання «Грати» в нашій студії. Ми продовжимо після випуску новин. За допомогою слів втілюються нові ідеї і руйнується старий світ. Слова породжують ненависть або допомагають порозумітися. Зі слів починається надія, і ними ж закінчується ілюзія. І саме вони потрібні, щоб зрозуміти, чому це так. Журналісти та лідери думок. Ті, що наповнюють сказане змістом. По буднях о 14-й в програмі Юрія Мацарського «Має слово». Щоб розуміти, на радіо НВ. Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Доброго ранку, в студії Максим Зборовський. Новини. Сьогодні День захисту дітей та Всесвітній день батьків. На жаль, як повідомляємо, за останній тиждень на COVID-19 в Україні захворіло 182 дитини. Як повідомляє на своїй сторінці в соцмережі Facebook Центру громадського здоров'я МОЗ України загалом на коронавірус від початку епідемії в Україні захворіли 1725 дітей, одужали 663 дитини. Чорногорія дозволила в'їзд іноземцям із понад 120 країн. Україна в списку немає. Оновлений перелік країн, з яких дозволено прибуття і перебування в країні з 1 червня, опублікував Інститут громадської охорони здоров'я Чорногорії. В список уходять понад 120 країн, які відповідають встановленим епідеміологічним критеріям. Це низка країн Євросоюзу, Китай, країни Африки і Латинської Америки. В'їзд до Чорногорії дозволений, якщо кількість активних випадків зараження COVID-19 менша 25 на 100 тисяч жителів в країні, резидентом якої є громадянин, та в країні, з якої він в'їжджає до Чорногорії. Водночас у списку немає США і Росії. Північної Македонії та Ірландії, які вважалися безпечними, також більше немає в списку. В цих країнах в неділю збільшилася кількість нових випадків захворювання на коронавірус. Україна також не увійшла до числа країн, громадяни якої можуть відвідати Чорногорію. А високогір'я Карпат у перший день літа вкриті снігом. Про це повідомляє Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. За їхніми даними, на горі Піпіван Чорногірські хмарно, видимість обмежена до 50 метрів, вітер північно-західний 6 метрів за секунду, температура повітря близько нуля. Максим Зборовський, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове. Новий ранок на радіо НВ. Дякуємо Максиму Зборовському за свіжі новини і за сніг у Карпатах. Інформацію я хочу трошки прокоментувати. Річ у тім, що наш слухач постійний колись написав особисто мені повідомлення про гору Піп Іван. Так от він каже, що гуцули кажуть Попіван, тому що гора співає насправді, а Піп тут ні до чого. Наскільки ця інформація офіційна, чи це все-таки народна етимологія, так звана, я не знаю. Але мені ця історія дуже сподобалась. Такий Попіван. Мені здається, дуже гарно. Ми рухаємося далі. В нас гостьова студія і зовсім про інші речі говоримо, про велику стрілянину у Броварах, яка сталася у п'ятницю. І я ще раз представлю нашого гостя, Ігор Бурдига з видання «Грати». Ми розбираємося, а що ж такого сталося і, до речі, якими можуть бути висновки. І тут поки була реклама, ми з вами якраз хотіли поговорити про те, що у стрілянини зазвичай буває дві сторони, а не одна. Бо люди самі з собою не влаштовували б розборки. 26 бакинських комісарів. Це була перестрілка. Ну. Але чомусь, як і з'ясувалося, з того, що я встиг з'ясувати за суботу в Броварах, учасників перестрілки з іншого боку їх не затримували, і чи вони постраждали, чи щось вони втратили. Окрім того, що відомо, що двоє
громадяни, це місцеві, наскільки я розумію, вони потрапили в лікарню, один з проникаючим пораненням грудної клітинки, клітини в важкому стані, але в стабільному, ну, тобто, наскільки я зрозумів, вони в стабільному стані обидва, але один був принаймні важко поранений. Це вогнепальні поранення. Так. А чекайте, а я просто хотіла поточнити. Я от зараз сиджу, я читала інформацію про те, що велика стрілянина, я читала інформацію про те, що там затримали людей, я читала, що 67 осіб брали участь у тій стрілянині. А ви можете пояснити, частина людей приїхали зі зброєю звідкись, з Вінниці, так? І була частина місцевих. Це так виглядає? Взагалі, ну, як це виглядає? Наскільки я розумію, є оця територія заводу «Торкмаш». Там є стоянка автобусного транспорту. Чи легального це перевізника стоянка, чи нелегального, я до кінця для себе зрозуміти поки що не можу. Принаймні, один з тих хлопців, кого затримували, я був на його арешті, він пояснював, що він працював охоронцем на цій стоянці, це неофіційна робота була, ну от така от неофіційна робота за 500 гривень за зміну, от він зміну відстояв там, відпрацював, зранку вийшов, кави собі купити, а його оп, і, ну, типу, поліція в'яже, типу, він ні до чого, типу, так, пістолет його, типу, в нього був з собою травмат, але каже, от проведіть експертизу, типу, з нього рік ніхто не стріляв, це, ну, я взагалі ні при чому, ні при діла. Ну, багато таких щось уже схожих історій. Я взагалі просто на футбол приїхав, але сів до товариша в машину. Я просто тут працював нелегально, але з пістолетом в охороні нелегально. І просто йшов додому після зміни випити кави. Цікаві штуки. Тим не менше, от наскільки, на що, скоріше, треба звертати увагу мені як громадянинові, який до того ж, ну, не є великим фахівцем в криміналістиці, тим більше, да, і в судових справах, щоб я розумів, що ця справа розслідується правильно, чесно, ну, неупереджено, чи навпаки є якісь маячки, що, наприклад, є, ну, схильність, там, прихильність до одної сторони, чи якось так? Я не знаю, я сьогодні ще поїду, побігаю, спробую там щось дізнатися. Ну, як на мене, дійсно, ну, вірним буде, якщо поліція назве, між ким це був конфлікт і чому цей, або міська влада визнає, що в місті є проблема з перевезеннями, і що ця проблема, ну, досягла такого екстремуму, що люди починають один в одного стріляти. З іншого боку, все це може бути, ну, якщо там ми починали навпаки згори, а я під кінець краще піднявся до якихось верхніх політичних питань, сьогодні засідає парламентський комітет з питань правоохоронної діяльності, де будуть розбирати роботу Міністерства внутрішніх справ, зокрема. Це буде закрите засідання, але там будуть розбирати ситуацію в Кагарлику, інші ситуації з проявами поліцейського насилля за останні дні, і, мабуть, з так само і питання громадської безпеки, бо, ну, в тому числі, мабуть, є, я так розумію, серед депутатів думка, що за небезпеку мешканців міста Бровари має відповідати так само і поліція, яка, у якої під носом, ну, сталася така стрілянина, а вони були не в, ну, чи в курсі, чи не в курсі. Ігорю, я вас слухаю, намагаюся зрозуміти, а що взагалі відбувається. Чесно кажучи, ви говорите, мене дуже подивувала ваша інформація про те, що в Броварах все спокійно, нормально сприймають, вже в суботу все там було добре. Так от, як розвиватиметься ситуація? 20 учасників стрілянини в Броварах взяли під варту, про це ми знаємо. Доля ще однієї людини буде вирішуватися от о 10-й ранку, вже зовсім-зовсім скоро. Що, як? Якщо, ну, їх навіть заарештують на 2 місяці. Це було зрозуміло, ти там в суд приходиш, смотриш на суддю, розумієш? Два місяці. Не місцеві, нікому не сподобалося, я так розумію, в Броварах, що приїхали люди в місто зі зброєю, з інших міст. Переважно з Вінниці, з області. Там є хтось, кілька чоловік було з Києва, кілька чоловік з Білої Церкви, але переважно там група з тих, хто був затриманий, вони приїхали в Вінниці. Їх, мабуть, за цими ознаками там якось і в'язали всіх врешті-решт, типу, вінницька реєстрація і зброя за собою. Це нікому не сподобалося. З того, на що, ну, і їх одночасно ж всіх провели в вихідний день в суд. Це один суддя, який працює. Це потрібно всім підшукати адвокатів, бо те, на що я звернув увагу з огляду на все, що ті люди, які привезли їх з Вінницької області в Бровари, адвокатів з собою автобус не привезли насправді. Ну, вони тому адвокатів всім цим хлопцям довелось підшукувати. Це центр безкоштовної правової допомоги. Державний шукає їм по всіх навколишніх районах адвокатів безкоштовно, щоб вони приїхали. Без адвокатів не можна людину зараз.
арештовувати. Ну тут, коротше, ще цікавих багато історій. Я думаю, що ми за цією ситуацією теж будемо стежити, що у нас в маячках. Перше, як воно буде розслідуватись. Друге, чи будуть названі конкретні сторони, між якими був конфлікт, чи будуть притягнуті до відповідальності винні. Ну і врешті, а що не вирішує Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, де сьогодні перемиватимуть кісточки Міністерству внутрішніх справ. Ігор Бурдига в нашій студії був сьогодні. Дуже дякую за цю розмову, а ми рухаємося далі. А далі в нас наступна тема про безпеку дітей онлайн та сексуальне насильство в інтернеті. Поговоримо просто зараз. Тож, на прямому зв'язку зі студією Анастасія Дьякова, радник із питань безпечного інтернету для кожної дитини при віце-прем'єр-міністрі і міністрі цифрової трансформації України. Будемо спілкуватися про безпеку дітей онлайн символічно у День захисту дітей. Так, тому що мені, як батькові, теж ця штука була корисна, потрібна і навіть частково зрозуміла. Та, поки мої діти були молодшими, я обов'язково, наприклад, на всіх домашніх компах використовував те, що називається parental control, тобто батьківський контроль. Що він давав у моєму випадку? А я розумію, що кожен батько і мати може для себе вирішувати оту, знаєш, ширину. Ну, по-перше, ти міг сказати машині, що в дитячому аккаунті дитина може перебувати, от, наприклад, 1.5 години на день. І не пізніше, ніж до 10-ї години, чи 9-ї, чи коли ти там скажеш, якоїсь години вечора. Все, навіть якщо у неї весь невикористаний час, в 9-й годині її розлогіни. Далі, дитина не бачить так званого дорослого, тобто еротичного сексуального контенту, навіть якщо почне шукати. Але інтернет ширше, ніж лише parental control та ще який встановлений на системах. Давайте поговоримо, як і від чого треба захищати дітей в інтернеті в Україні. Анастасія Дьякова з нами на зв'язку. Доброго ранку, пані Анастасія, чи добре нас чути? Добрий ранок, так. Добрий, то поясніть, будь ласка, передусім, на які небезпеки наражаються діти, користуючись інтернетом, і хто у зоні ризику передусім? Всі ризики можна загалом поділити в першу чергу на три категорії. Це контент, який дитина може побачити в інтернеті. Я чула, що ви вже говорили про батьківські контролі, але ж, на жаль, не весь контент фільтрується батьківськими контролями. І, наприклад, контент, що зображує насильство чи небезпечний для дітей контент, такий як різні небезпечні групи і все таке інше, він не блокується, на жаль, батьківським контролем. Також це може бути поведінка, тобто те, що дитина робить онлайн, це в першу чергу кібербулінг, коли дитина сама булить когось чи страждає від знущань в інтернеті. Це може бути секстинг, коли дитина надсилає оголені фотографії одноліткам чи дорослим людям. І це також можуть бути контакти. В першу чергу ми тут виділяємо кібергрумінг, це налагодження довірливих контактів з метою сексуального насильства в онлайні чи в офлайні. І секторшн – це вимагання, коли в дітей вимагають інтимні матеріали, і далі починають шантажувати, вимагати гроші чи більш інтимні матеріали. Ну і також дуже багато часу в онлайні, я так зрозуміла, що про це ви трошечки вже сьогодні говорили. Трошечки говорили, тому що це обмежується навіть базовими parental контролями. Але ми все одно розуміємо, що цьому всьому треба спочатку якось навчити батьків, щоб вони вже на щось звертали увагу. Сфери ви розподілили. Можливо, є якийсь спосіб пояснити батькам, на що саме звертати увагу. Бо якщо до твоєї дитинки стукаються якісь дорослі про щось з нею таке, ну, доросле, скажімо так, спілкуються, то тобі би хотілося про це знати, але дитинка не обов'язково скаже. А я думаю, що тут можна розділити такі різні розмови, зважаючи на вік дитини. Якщо це менша дитина, то обов'язково встановлювати батьківські контролі, тобто якщо це молодша школа і дошкільний вік. І також дивитися, щоб дитина не використовувала інтернет взагалі без нагляду батьків, наприклад, в своїй кімнаті. І батьки завжди дивилися, що саме робить дитина в онлайні. Також можна використовувати дитячі додатки, такі як YouTube Kids чи Google Kids, тобто дитячі варіанти цих застосунків. А якщо це більш старша дитина, то варто пам'ятати, що не варто реєструвати дитину в соціальних мережах до 13 років. Це просто заборонено навіть правилами соціальних мереж. А якщо ви вже починаєте реєструвати дитину після 13 років, то дуже цінно буде скласти сімейну угоду. А це такий контракт з дитиною щодо користування інтернетом, в якому ви прописуєте, що має і не має робити дитина в інтернеті, яка має бути відповідальність. Але ж також є правила для батьків,
як вони використовують інтернет. Наприклад, для батьків ми дуже радимо таке правило, як вечеря чи сніданок без гаджетів, тобто без телефонів, без планшетів. Коли батьки і діти проводять час разом, і це гарна можливість дізнаватися, що діти роблять в інтернеті, як їх ставили в школі. Скажіть, будь ласка, і чи захищені українські діти законодавчо щодо безпеки онлайн? В нас діє законодавство щодо булінгу, яке було прийнято минулого року, воно покриває також булінг з використанням технологій, тому якщо відбувається кібербулінг серед учасників одного освітнього процесу, то дитина буде захищена. Якщо ми кажемо про сексуальні вимагання і шантажування в інтернеті, то в нас теж є законодавство щодо шантажування, вимагання дитячої порнографії, виготовлення, розповсюдження. Але ж, на жаль, в Україні поки що не заборонено зберігання і перегляд таких матеріалів. І тут ми, на жаль, відстаємо від країн світу, і це законодавство має бути змінено. Коли можна чекати на цю зміну? Ми зараз вже працюємо над розробкою такого законопроекту спільно з нашими депутатами і з Міністерством внутрішніх справ. Тому така робота ведеться, і я сподіваюся, що найближчим часом ці зміни вже будуть, тому що 130 країн світу вони вже заборонили зберігання матеріалів, що зображують сексуальне насильство над дітьми. І це дуже доречно, тому що насправді зберігання і перегляд таких матеріалів, він травмуючий як для дітей, які зображені на цих матеріалах, а також він дуже небезпечно для злочинців, бо коли вони дивляться, це дуже спонукає їх для скоєння таких злочинів. І він також небезпечний для інших дітей, бо знаємо випадки, коли злочинці показують такі матеріали невинним дітям і кажуть, що це нормально робити такі дії, таким чином відбувається і зґвалтування, і розбещення дітей через доступ до таких матеріалів. Анастасія, ми вам дуже дякуємо за коментарі. Анастасія Діякова, радник із питання безпечного інтернету для кожної дитини при віце-прем'єр-міністрі, міністрі цифрової трансформації України, була на прямому зв'язку зі студією. А ми, Павло Новіков, Юля Петрова, прощаємося з вами до завтра із 7 по 10 годину. Почуємось і побачимось обов'язково. Радіо НВ.